Всім доброго дня, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами канал LimeLight. І хочу до вашої уваги зробити відеоогляд отакого от годинника, який ми купували на AliExpress. І він був доставлений. Якщо вам буде цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а також пишіть коментарі. От таке от пакування має цей годинник. Прийшли в такому пакуванні. Ну, тут інструкція. Що саме цікаво, кабель зарядки є. USB. Ну так, USB. Але немає адаптера, від якого буде заряджатися годинник. Зараз покажу вам сам годинник. От такого от вигляду має цей годинник. Тут багато функцій. Температура повітря, потім вологість повітря, ну, години тут є. День тижня є, ну, тільки по-англійському. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. От такий от годинник. Можна вибрати 12-годинний режим або 24-годинний режим. Можна вибрати різні види температур по Фаренгейту, по Цельсію. Ну, вологість залишається така, як є. Ну, що вам ще сказати про нього? Доволі легко виставляються години на ньому, на цьому годиннику. То, в принципі, я думаю, вам не складно буде, якщо замовити цей годинник, вам не складно буде виставити на ньому дату та час. Ну, і так само і місяць, день і рік також там виставляється. В принципі, я можу вам показати, як це робиться. От зараз світло трошки вимкну. А так от, от дивіться, спрацьовує годинник на... Отак от пише температуру, вологість, ну і години. Котра година зараз. Оце от так от. Спрацьовує він на вібрацію і на голос можуть спрацьовувати. Отак от. Ну, а далі вибір за вами. Якщо вам цікаво було відео, пишіть в коментарі. Якщо хочете купити цей годинник, я вам можу потім поділитися з вами посиланням на сторінку, де можна придбати цей годинник. Ну і почитайте коментарі покупців, хто купував того чи іншого продавця цей годинник. Я думаю, він багатьом буде в пригоді. Все, дякую всім, хто дивився це відео. Підписуйтеся на мій канал. З вами був LimeLight. До наступних відеооглядів. Всім на все добре.